основною ознакою бюджету 2016 буде продовження безпрецедентного збільшення витрат на національну безпеку і оборону. Тільки прямих державних видатків заплановано на українську армію, на прикордонну службу, на національну гвардію, на українську поліцію, на службу зовнішньої розвідки, службу безпеки України, ті органи, які сьогодні забезпечують територіальну цілісність нашої держави, направляється більше 100 мільярдів гривень. Пропонується також застосувати механізми надання державних гарантій для зміцнення оборонно-технічного комплексу українських збройних сил. Хочу наголосити також на тому, що по загальних показниках державного бюджету на 2016 рік доходи заплановані у сумі 601,4 мільярда гривень, видатки на рівні 671,1 мільярда гривень. В такому випадку дефіцит державного бюджету складатиме 83,7 мільярда гривень, що відповідає нашим домовленостям з Міжнародним валютним фондом не перевищувати рівень дефіциту, який становить 3,7% від прогнозованого ВВП.